Ізраїль в вогні. У Хайфі евакуювали 12 районів. Десятки людей отруїли шкідливим газом. Палахкотять автомайстерні, дитячі садочки, школи в різних частинах міста. Полум'я дісталось навіть пожежної станції. Через потужний вітер рятувальники не зможуть приборкати вогонь. Пожежі такі сильні, що для гасіння застосовують авіацію. Ізраїль навіть звернувся по допомогу до сусідніх країн. Поліція припускає, що деякі пожежі спричинені підпалами.